Маєш 10 аптек, 11 повинен відкрити у селі. Це може бути або пункт продажу медикаментів, або навіть лабораторія із виробництва рецептурних препаратів. Такі новації готує Держлікслужба. Мовляв, вони змусять бізнес працювати навіть собі у збиток, задля селян. Адже у невеликих населених пунктах одна аптека обслуговує майже 3 тисячі жителів, а в місті – лише 2200 осіб. Суб'єкти предпринимательской деятельности самостоятельно найдут то село, где можно работать хотя бы в ноль, то есть не получая прибыли. Но мы понимаем, что эти субъекты предпринимательской деятельности будут получать прибыль от тех аптек, которые работают в городах.